17 жовтня в Ужгороді виявили перший випадок захворювання на дифтерію, а через кілька днів на Закарпатті було госпіталізовано 15 осіб з цією хворобою. Яка ж ситуація наразі і чого чекати далі, наші журналісти дізналися від директора Департаменту охорони здоров'я Єлизавети Біров. Яка ситуація з дифтерією наразі в краї? Звичайно, дуже прикро, що ці студенти захворіли. При виясненні епідеміологи в нас працювали у вогнищі, вияснялися, чи вони щеплені, чи ні. Документально ми не маємо їхніх карток щеплення, але і я особисто відвідувала цих студентів, розмовляла з ними. В розмові з ними виясняється, що вони мали щеплення останнє від дифтерії в 6 років. Але ви знаєте, згідно календаря нашого, який діє в Україні, в 16 років вони повинні були також отримати. Вони не отримали цю вакцину. Ймовірніше всього, їхній імунітет був сприятливіший до цього. Носії у нас бувають, тому що колективний імунітет у нас не тільки в Закарпатті, а в цілій державі він нижче, ніж в сусідніх наших країнах. І таким чином вони захворіли. Хороший позитив, хороша новина – це те, що у нас уже першим етапом виписалося 7 студентів, вчора знову 6 студентів ми виписали з виздоровленням. І я думаю, що це одна із найкращих новин, тому що всім відомо, дифтерія – це дуже небезпечна хвороба. Вона може давати і летальні випадки, або дуже такі важкі ускладнення, які потім потрібно тривалий час лікувати в стаціонарі. Наразі ми справилися із цією проблемою, з проблемою дифтерії. Нових хворих у нас вже нема. Сьогодні, яке в нас 13 число, перший випадок ми мали 17 числа. Тобто майже місяць у нас немає уже свіжих хворих, ми справилися. Я також хочу довести до відома наших громадян, що коли виникла ця проблема, ми мали на місцях сироватку, яка вводиться при потребі хворому, але переживали, що якщо буде більше випадків, то нам її не вистачає. Сусідні регіони нам її трохи дали за погодженням Міністерства охорони здоров'я, а тепер ми вже самі маємо цю сироватку. В неділю в Бориспіль прилетів літак із Нью-Дельхі, і нам привезли 100 флаконів цієї сироватки. Тобто ми зараз нею забезпечені. Ми тільки надіємося, що нам її не потрібно буде використовувати, так як у нас не буде нових випадків хворих. Але як з нами поділилися наші сусідні регіони, так і ми готові, якщо, не дай Бог, у них щось є, то завжди поділитися. Про стан і розвиток медицини у Закарпатті, про реалізацію медичної реформи у краї, епідеміологічну ситуацію та підвищення суспільного імунітету, а також про найближчі плани у сфері охорони здоров'я, розкаже новопризначена очільниця Департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров у програмі «Громадський контроль» на телеканалі М-Студіо вже цієї п'ятниці, 15 листопада, о 20:00.